повені, які нещодавно трапились у західних областях України, призвели до людських жертв і масштабних руйнувань. Аби допомогти ліквідувати наслідки стихійного лиха, Італія передала Прикарпаттю гуманітарну допомогу. Це та допомога обладнанням, яка сьогодні вкрай необхідна і яка може прискорити аварійно відновлювані роботи, які сьогодні так інтенсивно проходять. Італія передала в Україну плаваючі та пересувні мотопомпи, човен, електростанції, бензопили, рятувальні жилети, пожежні рукави та інше рятувальне спорядження. І на даний момент ця допомога стосовно помп, які є, вона зараз на часі. Вода вже зійшла, залишилася в підвальних приміщеннях, в домогосподарствах, в комунальних закладах, школах, в лікарні, в садочках. І якраз це допоможе швидше нам позбутися води і зберегти краще дані приміщення. Усе це спорядження першою чергою отримують найбільш постраждалі райони Івано-Франківської області, зокрема Галицький район. Стихія завдала Прикарпаттю надзвичайних збитків. 263 населених пункти було підтоплено, більше 13 тисяч домогосподарств. І в епіцентрі якраз подій опинилося Галич разом з своїми околицями. Це вже друга частина гуманітарного вантажу з Італії. Перша частина прибула 30 червня до Львова. Юлія Торконяк, Андрій Соломка, телерадіокомпанія «РАІ».